Поліцейські Шашківського району виявили та вилучили у місцевого жителя велику кількість боєприпасів. Серед виявлено 3 гранати F1, 2 гранати РГД-5, 5 запалів до гранат УЗРГМ, 7 сигнальних ракет, протитанкова граната РКГ-3, сигнальна міна, вибуховий пакет, димова шашка та набої калібру 7,62 мм. Речові докази по справі вилучено. Поліцейські встановлюють, з якою метою чоловік зберігав вдома таку кількість боєприпасів. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.